Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного – щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня вам. Добрий день. Для початку представтеся, як вас звати, так, і трошки детальніше розкажіть про свого чудового хлопчика. Мене звати Олена. От в мене старший, його звати Володя. Цьогоріч йому виповниться 12 років. І в нього орфанний діагноз синдром дилеції 1П36. Я знаю, що ви в нас така і громадська активістка з цього приводу, бо ви підтримуєте, вчите інших мам, як справлятися, коли дитина є з певними обмеженими можливостями. І я би хотіла, щоб ви трошки розповіли, як починався, коли ви знали про цей діагноз, як ваш шлях починався у цієї боротьби за благополуччя своєї дитини. Власне, шлях почався практично з самого народження, тому що було видно перші ознаки, що щось не так, і дитина практично весь час спала. Не міг він самостійно, тобто він не міг смоктати груди, в нього не було достатньої кількості сил, і він почувався з пляшечки, і дуже часто в нього були такі як підригування. От вночі він дуже погано спав. Відповідно, ми вже дуже в такому ранньому терміні запідозрили, що щось не так. І фактично, я не пам'ятаю, чи навіть ще першого місяця не було від дати народження. Ми вже з чоловіком ходили по неврологах, по лікарях різноманітних, щоб якось дізнатися, як в цьому може бути причина. Ну і спочатку говорили, що це саме перше, що поставили, це гідроцефальний синдром шляхом УЗД. От пізніше ще знайшли, що в Володі є тугоглухість. Але як потім нам стало відомо, що в принципі це все накладається через основне захворювання, про яке ми дізналися, коли йому було рік з хвостиком. Дізналися ми про це, скажімо, шляхом приватних тестів, збір крові в приватній структурі в Києві, який надсилався за кордон. Так як нам пояснили, на той момент в Україні не було такого рівня устаткування, який би міг ідентифікувати даний діагноз на території України. Тому що перед тим ми були в ОХМАТДИТі, в Центрі методистичних досліджень, і висновок був, що дитина не має, наприклад, якихось генетичних порушень. Ну і плюс скажу так, що є синдром дилеції, в нас є підозра, скажімо, що це ще була родова травма, звісно, вона не зафіксована, як це часто буває, але як проходили самі роди, там є дуже велика ймовірність, що вона мала місце. І, в принципі, я би хотіла, от тоді було яке ваше рішення, коли ви дізналися про діагноз, ваша реакція, що ви вирішили далі робити, хто міг вас підтримати в цей момент? Яка може бути реакція? Звичайно, це шок. Я як психолог, яка вже здобула другу вищу освіту після народження дітей, для мене це якраз став основним мотиватором. Моя особиста історія стала тим, що я фактично повністю змінила рід діяльності і здобула другу вищу освіту.
Але це є шок, коли ти не розумієш, що це таке, з чим ти стикнувся, тому що тобі надсилають лист на пошту, і ти там бігаєш очима, шукаєш, що може там писати, і ніби все так написано було на перша половина, середина, все окей, а в кінці тим дрібним шрифтом якраз те саме важливіше, що от виявлено діагноз. Я думаю, що, можливо, тепер буду його потрішки ставити. Я тут зроблю паузу, бо він починає нервуватися. І я не дуже хочу, щоб він зараз Добре, кладіть. нервувався повністю, почав плакати. Я Добре. поки що візьму паузу. Добре. Добре. Ви покладіть його, тоді ми продовжимо. Вибачайте, але я не могла би інакше, тому що я бачу, що є режим. З одного боку, це трішки погано, бо інколи є непередбачувані ситуації, але з другого боку добре, бо ти розумієш, що дитина може заснути і, в принципі, ти можеш спланувати собі день. Ну так, режим так само. З одного боку погано, з іншого добре. Ви тоді знаєте просто години, коли ви можете собі визначити, що потрібно. Дивіться, давайте ми повернемося про те, що це був шок, і вам довелося поміняти і професію згодом, щоб ви могли на той період, наскільки етично лікарі повідомили вам про цей діагноз, наскільки вони поставились, бо від повідомлення лікаря також багато залежить настрій і батьків, і мами, зокрема, і налаштування на подальше. Скажу відверто, повідомлено було це вкрай неетичний спосіб, не було збережено конфіденційності, тобто нас не завели в окремий кабінет, не було тільки контакт лікар дорослий, так, представник дитини, це було на загал, там було, скажімо так, коли ми дізналися про сам діагноз, це було в листуванні. Я тільки що говорила про те, що ми отримали лист. Але коли сказали фразу «ваш син інвалід на все життя», ця фраза прозвучала в коридорі загальному, де було багато незнайомих мені людей. І як дуже часто це буває, що на тебе зразу дивляться, знаєте, зверху вниз оцінюють, хто ти, що ти, бо в нас є стереотипи, що переважно ж більшість дітей з інвалідністю народжується в неблагополучних сім'ях. І, власне, одразу такі оціночні погляди були, це було вкрай неприємно і можна сказати, що це один з тих днів, який запам'ятовуєш на все життя. І проте, я думаю, що ви і рідним своїм повідомили, і чоловік був. Яка їхня була реакція? Чи була з їхнього боку підтримка і хоча б розуміння? Реакція була така, скажімо, всі бачили з народження, що щось не так з дитиною, так, що вона не так розвивається, як би мала розвиватись, невчасно тримає голову, немає якоїсь такої емоції пожвавлення, як бачить знайомі лиця. Тобто підозри вони вже були, але коли власне вже підтвердився якийсь діагноз, і я рахую, що це дуже добре, що ми дізналися, бо дуже багато сімей, наприклад, не знають, з чим стикаються, і це в рази ускладнює ситуацію. В принципі, знаєте, звичайно, що переживали, мабуть, так як всі переживають, що буде, як то буде далі. Скажу так, підтримка, звичайно, вона була в тому плані, що хоча б якось ти не сам залишався з цієї ситуації, але водночас дуже багато якогось і нерозуміння в деяких моментах, тому що, наприклад, знаєте, інколи чуєш порівняння, типу, от там є мама, яка виховує там 5 дітей і собі раду дає, а в тебе одна дитина, і ти там щось починаєш говорити, що тобі важко, складно, і люди мене не розуміють, тому що, знаєте, коли приходять, наприклад, навідатись до тебе раз в тиждень на декілька годин, це одне, а коли ти живеш в режимі 24/7, в режимі нон-стоп, і дитина в нас були такі періоди, коли дуже погано спав вночі, та й зараз почався статеве дозрівання, таке, щоб він спав повністю від А до Я, це дуже рідко, тобто сон він постійно
постійно такий, знаєте, чутливий, бо щось ти маєш стати, подивитися, ну і плюс судоми, які можуть виникнути в будь-які моменти, не знаєш, чи вони будуть, чи не будуть. На щастя, вони контрольовані препаратами, але ну, коли ти перші рази це бачиш і ти цього ніколи не знав, так, як це відбувається, ти десь чув, що ось там буває епілепсія, чи там ще якісь моменти, так, от є люди з інвалідністю, а тут ти сам стаєш членом сім'ї, якої є дитина з інвалідністю, то це зовсім по-іншому відчувається, ніж з книжок, ніж з телебачення, коли ти сам живеш в цьому, і фактично все твоє життя починає перебудовуватися для того, щоб балансувати постійно між доглядом за дитиною, за доглядом потім вже пішла друга дитина, з якоюсь потенційною можливою реалізацією, тому що це так само, знаєте, 5 років, коли ти фактично не працюєш, і тобі вже потім будь-яка думка про те, що робити, і ти теж хочеш якось себе реалізувати, і всі тобі кажуть, нащо тобі це? От в тебе є дитина, ти є мама, ти мусиш тільки бути з дитиною. Це теж дуже важливо зрозуміти, що в більшості випадків матері, які мають дітей з комплексними порушеннями, а чим важча дитина, вони по замовчуванні стають доглядальницями за дітьми. Чомусь, знаєте, я навіть жартую на цю тему, от коли лікарня, дитина хворіє, нема такого, тато лягає з дитиною, так, переважно хто лягає, мама лягає, правильно? Так само будь-які якісь такі моменти, все фактично лежить на плечах мами, це організаційні, якісь логістичні, якісь домовленості, пошук нової інформації. От ми в ніякому випадку не знецінюємо роль батька, так, тому що ми розуміємо, що основне фінансове навантаження так бере на себе чоловік, але попри то все, давайте будемо чесними, життя чоловіка воно змінюється, але він бачить інших людей, в нього ритм життя практично, скажімо відверто, мало що змінюється, так, він як працював, так і працює в тому середовищі. А от нам, жінкам, інколи банально важко вийти навіть на вулицю, навіть в магазин, тому що якщо ти не маєш з ким залишити дитину, то що? Ти чекаєш, коли прийде чоловік, коли хтось побуде поруч з дитиною, так? Якщо є підтримка, це дуже добре, а якщо немає тої підтримки, це в рази ускладнює ситуацію. І тут мова йде про те, що, на жаль, нас будемо такими чесними, немає якоїсь такої розвиненої, знаєте, от завжди ставлю, за приклад, місто Львів, так, там є центр Джерело, там є групи денного догляду, там навіть незалежно від важкості захворювання дитини, скажімо, батьки мають можливість користатися їхніми послугами. У нас такого немає. Нам хворіти взагалі страшно. Десь, не дай Бог, щось станеться, то потрібно одразу, знаєте, щоб хтось другий залишався з дитиною, автоматично це є втрата доходу, а на ті копійки, що ми отримуємо, це нереально вижити. Тобто ти мусиш завжди розуміти, що оці постійні, знаєте, окрім психологічного якогось навантаження, так, бо ти постійно, я завжди кажу, на лекціях ми як на пороховій бочці, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо навіть, що буде сьогодні, так, зважаючи на динаміку дитини, але то ще є економічне навантаження, фізичне, якщо дитина не ходить. От я вже стикнулася з тим, що мені важко самій підносити сина на крісло колісне, і без сторонньої підтримки я просто не можу вийти на вулицю. Плюс помити, я не можу його сама теж взяти і опустити в ванну. Так, і я знаю випадки, що коли батьки, наприклад, живуть на верхніх поверхах, а з відключенням світла вони просто не виходять на вулицю. Вони не мають такої можливості. Нам пощастило більше, ми на першому поверсі, але от банально, як кажуть, навіть посадити дитину на крісло колісне, ти маєш вже просити когось, бо майже 30 кілограм, мені вже важко його підносити. От, в такому плані. Тобто є такий, що, знаєте, ризик соціальної ізоляції. Не через те, що ти не хочеш, а через те, що ти банально не можеш. От. Якось піти в магазин. Не всі магазини мають доступне середовище
Тобто в плані навіть не те, що сходів, а в плані розміщення тих, ну, от, як стоять, де продукти, так, Торгові забула полиці це маєте слово. на увазі. Так, полиці вони можуть бути мати вузький простір між собою, тобто кріслом колісним там дуже важко маневрувати. Є великий ризик, що дитина, яка не розуміє свої дії, може щось опрокинути рукою, і ти завжди, знаєте, як кудись виходиш, ти вже наперед складаєш план, куди йти, де яке є доступне середовище, де ти можеш піти в магазин. Ще стикнулася з тим нерозумінням людей. От не завжди, але от часом є, коли, знаєте, якийсь кіоск, наприклад, на вулиці, там чи навіть в магазині, по закону, якщо є людина з інвалідністю, зобов'язані вступати чергу, і це би мало робити навіть самі касири, так, якщо вони бачать. Плюс вони бачать, що поведінка дитини, так, я не можу контролювати, як би я не хотіла. Це може бути зараз спокійно, через мить може бути плач, може бути там в нього свій там процес, це щось не сподобалось, бо Володі ще такий аутистичний спектр, він не любить голосних звуків, там яскравого світла, от є такі моменти. Тому було таке, що ти просто мусиш стояти в черзі, бо тебе не пропускають. Звісно, намагаюсь поговорити, так, щось прошу пропустити, ось така ситуація, але далеко, повірте, не всі прислухаються і пропускають. Тому це теж дуже таке питання, яке потрібно навіть, знаєте, на державному рівні піднімати, тому що зараз період війни значно зростає кількість людей з інвалідністю. І не те, що ми хочемо якогось особливого відношення до себе, але принаймні якогось розуміння, що не те, що ми спішимо, а що просто важко навіть з тої дитини, яка може почати в будь-який момент плакати, кричати, розмахувати руками, перекинути півполиці, яка біля нього, от просто постояти поруч, так, тому що інший раз в тебе вже, знаєте, вибір або піти, коли ти маєш можливість сам, або взагалі не йти, так? Але з другого боку, це теж соціалізація дитини. Він має бачити той самий магазин всередині, не тільки там 4 стіни своєї кімнати чи поблизу дому. От тут ще можна говорити про доступність простору, це ті бар'єри, типу як, наприклад, великі бордюри, так, щоб, наприклад, приступати тим кріслом колісним. Можна говорити про те, що дуже мало таких, знаєте, місць громадського користування, де можна перебрати навіть той самий підгузник. Тобто, якщо ми не маємо, наприклад, власного транспорту, то всі практично 12 років ми я не знаю, якщо ми живемо в будинку, так, то нехай там буде кілометр, максимум 2 від будинку, тому що ти не знаєш, яка може бути ситуація, що потрібно буде щось зробити, перебрати, ти завжди маєш бути поруч біля свого будинку, бо немає таких от місць, так. От, знову ж таки, це звужує поле, де можна піти щось побачити. От, що ще можна сказати, таке, в плані навіть вдома, знаєте, ти коли починаєш жити з дитиною, яка має порушення, чим менше дитина, кажуть, знаєте, менше дитина, менше якихось таких проблем, викликів, а чим більше, то стає більше викликів, тому що важко підняти, ти вже говорила, так, ти постійно мусиш думати, як організувати свій простір, якісь такі речі, щоб важко було, він не розуміє, що може щось впасти, перекинутись, це може його травмувати. Тобто навіть ти маєш якісь дрібні речі завжди забирати, щоб все було таке постійно недоступності. Є менше дитина, які потрібно було пояснювати самих маленьких років її життя, коли ти там граєшся, за собою треба прибирати, бо Володя ж не розуміє, може запхати в рот, от такі моменти. І труднощі, напевно, що, знаєте, коли навіть їдеш на реабілітацію, то ще був менший, то було набагато легше. Зараз я, знаєте, навіть задумуюсь над тим, що буде, якщо чоловік не зможе відпроситися, як ти маєш то крісло колісне, як його оце ж поставити, як його там, наприклад, має бути якась людина однозначно, яка може допомогти в тому процесі. От,
таке. Ну і фінансова частина значно теж ускладнюється, тому що це спецхарчування, це постійні якісь захворювання, це ну, ти маєш постійно якось думати, щоб все було наперед. Тут немає такого, що закінчилось і все. Ні, ти маєш дивитися, ага, в тебе стільки того, значить, от червона дата в календарі, десь тоді собі позначую, що потрібно вже буде оновлювати запаси. Ну, тобто, як я кажу, жартують батьки, що ми стаємо вже такими і організаторами простору, і такими тайм-менеджерами, тому що мусимо і час свій вміти організувати, все встигнути, і реабілітологами, і лікарями. Трохи що зачіпає, що немає якоїсь такої, знаєте, постійної комунікації, наприклад, з лікарем, щоб зараз у нас педіатриня, то ми так задоволені нею, але, наприклад, навіть той самий, припустимо, взяти, наприклад, там чи невролога, чи ще когось, так, це головні спеціалісти, наприклад, по профілю дитини там, то були такі моменти, коли погіршувався стан, і добре, що є люди, які, наприклад, ти дзвониш там, можуть підказати, так, але, от, наприклад, коли ти дзвониш і тобі не піднімають трубки, а потім дзвонять і кажуть, а чого ти дзвониш до лікаря? А яке ти маєш право дзвонити до лікаря, і ти ж розумієш, що ти дзвониш не по погоді і не просто так, а є реальна причина. Це ускладнена комунікація з лікарями, інколи вона вбиває, немає такого, знаєте, що дзвонять, питають, от, як ваша дитина, який стан, от паліативні, так, діти, Володя належить до паліативних дітей, що відбувається в динаміці. От було погіршення, було судома, а як зараз, так? Такого немає, на жаль. Фактично, більшості, от я говорю про свій, наприклад, приклад, це на тобі. Ти маєш видзвонювати, ти маєш питатися, ти й так в стресі від того, що відбувається, а тут ти ще додатково собі, умовно кажучи, немає якогось такого, знаєте, щоб просто інколи запиталися, чи потрібна якась підтримка, навіть просто якась інформаційна, це дуже хромає в наших реаліях. Ви сказали, що специфічне харчування, так? І розкажіть, будь ласка, що потрібно, от про цей ваш режим, ми згадували ще про режим, так, в якому ви живете. Для того, щоб більше уявляли, наскільки, яке ваше життя, щоб можна було людям, які не стикаються з цим, краще зрозуміти вас. Насамперед, якщо починати з самого ранку, то цей ранок може початися і в 3-й ночі. Якщо Володя не спить, прийдеться його розважати якось. По-всякому. Припустимо, нехай він там спить, так? Прокидається переважно десь так до 8-ї, це гігієнічні процедури, це харчування, це прийом протиепілептичних ліків, це потім час активності. Переважно він знаходиться в великій кімнаті, де повністю простір організований під нього, де мало якихось таких бар'єрів. Він собі Володя не ходить, але він пересувається повзаючи на сідницях. Він так навчився, йому так зручно. І ми так стелимо, тут видно кусочок мата, переважно тут 4 мата є. Плюс потім якась, можливо, там чи прогулянка, якщо гарна погода. Зазвичай Володя дуже часто хворіє, на жаль, і фактично кожного місяця якесь ОРЗ підчіпить, а це теж утруднює, тому що це постійна санація, тоді це накопичення слизі, яку ти маєш забирати, тому що тоді дуже великий ризик, що вона сяде на легені. Практично в той момент хтось мусить бути поруч, щоб контролювати його стан. І так має бути хтось поруч, але коли хворіє, це мусить бути поруч, воно зростає в рази, ця потреба. Прийом спецхарчування. Ми декілька років тому дізналися, що Володя непереносимість глютену.
і це повністю меню, скажімо, є таке, що для нього, так, там безглютенова каша, безглютеновий макарон. Ці продукти вони дуже дороговартісні. І, на жаль, в нас немає такого, щоб забезпечували на постійній основі, як це роблять, наприклад, в Італії, коли є люди з целіакією, у нас такого немає. Але є, наприклад, нам допомагав один фонд, там час від часу, там раз на декілька місяців міг нам, наприклад, декілька там 2-3 штучки вислати там безглютенової макаронів, наприклад. Але зараз там ускладнилося і каші ми завжди купляємо, макарони ми зараз купляємо, хліб, якщо є можливість, теж купуємо, але щоб ви розуміли, наприклад, 300 грам макаронів вартує 100 з чимось гривень, 300 грам. Це дуже дорого. Тому такі моменти. Як рятуємося? Наприклад, борщ, там немає нічого глютенового, їсть борщ з нами, так? Якийсь суп, теж, якщо потрібно дати макарон безглютеновий, даємо безглютеновий, але картоплю він може їсти. Там ще якісь моменти, так, стараємося балансувати, щоб якось не жує самостійно, це постійно потрібно блендерувати, постійно має бути блендер такий в режимі нон-стоп. Зараз Володя їсть 4 рази на день, і це, знаєте, не так, як в здорової дитини проходить, що дав ложку, дитина з'їла. Ти повністю годуєш дитину, слава Богу, ложкою. Він ковтає, збережений ковтальний рефлекс, але через гіпотонію м'язів часом буває так, що може десь закашлятися, почати там якісь такі утруднені моменти. І переважно нагодування триває, по-різному триває. Інколи півгодини, інколи трішки менше, десь. Але це часто знову маєш бути повністю біля дитини, бо ж самостійно не їсть. Пробували якісь помаленьку давати, щоб він вчився жувати, починається в нього асфіксія, тобто десь йому потрапляє не туди, він починає дуситися. І був один момент, коли така паніка майже настала, тому що десь попало, ти починаєш дитину, після того випадку щось я боюсь експериментувати, краще переблендерити, і вже знаєш хоча б, що він не буде дуситися. І я знаю, годування, там якісь реабілітаційні процедури, це по типу якась легка зарядка, обов'язково кожен день. Вчищення зубів зубами то є велика проблема, бо сенсорна така чутливість не дається дуже. І знову ж таки лікування зубів то є окрема історія, тому що це тільки під загальним наркозом може бути, і відповідно стан дитини має бути абсолютно задовільний в той момент, тому що це є великий ризик. І навантаження на організм. Загальний наркоз – це навантаження на організм велике. Так. Ми мали мати процедуру лікування зубів, наприклад, в серпні минулого року, то відмовили, бо знайшли в серці воду, якось там сказали, я не знаю, як правильно називається, але потім приїжджав лікар з Львова, то він казав, що це, в принципі, в межах норми. А потім почалася осінь, потім Володя почав хворіти, і воно зараз затягнулося вже кінець березня, то так. Готуємося, що десь, можливо, в травні, коли буде тепліше, коли буде менший ризик щось підчепити, якесь захворювання, що ми обов'язково все рівно від того не втічеш. Ти мусиш дитині лікувати зуби, тому що це є вогнище інфекції, і в будь-який момент може розпочатися там гострий біль, так, і оце саме страшніше, що, знаєте, в невербальних дітей, а ще плюс затримкою розвитку, що вони не можуть пояснити, що їх болить. Він може плакати, ти можеш не здогадуватися, тобто ти десь вже інтуїтивно розумієш, там щось там животик скрутився так, що може животик боліти, чи тримається за головку руками часом, то може голова боліти. Але оце теж такий є трохи страх, що дитина не скаже, не покаже, так? Тобто тут на рівні якоїсь інтуїції, потім до звернення лікарів, і
вже починають тоді якусь конкретну діагностику проводити. Ви сказали, що у вас є ще одна дитина, так? Так, власне, є ще дівчинка, в них різниця 1,5 роки. От, і тут важливо зрозуміти, що це був повний аврал, коли, так скажу відверто, так сталося, що в нас ще завагітніла Анною. Ми так заздалегідь, знаєте, хто часом планують, там знають. Але я дуже рада, що так сталося насправді, тому що от зараз, наприклад, знаючи, що Володя важить 28,5 кг, я не знаю, чи я би могла фізично, так, бо це дуже важко. Але це почалося, весь цей шлях, він почався з такого, знаєте, теж такої абсолютної непідтримки з боку лікарів, тому що там, де я стояла, наприклад, на обліку, мені сказали без всяких обстежень, без всяких аналізів, просто знаючи, що перша дитина має інвалідність, мені сказали йти і робити аборт. Тобто без всяких ніяких до того інших моментів, щоб це якось, знаєте, дізнатися, чи дитина здорова, чи ні. От просто в тебе старша дитина має інвалідність, все, тобі потрібно робити аборт. І я дуже дякую, що я натрапила на лікарку, яка повністю в той момент мене заспокоїла, тому що в мене був дуже великий стрес, вплоть до того, що в мене почалися кров'яні виділення. І коли ти приходиш і говориш, що ось в тебе є такі моменти, і це був дуже ранній ще строк, тобі кажуть, чекайте, тоді якісь були зелені свята, наскільки я пам'ятаю, чекайте, минуть свята, прийдете на ОЗД, буде битися серце, то буде битися серце, не буде, то зробимо чисто. І це таке було, знаєте, шок-контент. Тому що фактично ти не знав, чи там ще жива та дитина, чи не жива. І коли я прийшла вже після свят, вони сказали, що серце б'ється, і по тих всіх ознаках все нормально, вагітність можна продовжувати. То було дуже для мене, так, знаєте, такий все добре. Але я була дуже, от я зараз згадую свій шлях, мені здається, що я була дуже такою фаталісткою в той момент, тому що, знаєте, я майже до кінця з Володією їздила на реабілітацію. У мене навіть є фотографія збережена, де я вже з таким животом великим на реабілітацію, їду поїздом. Фактично, Володіна сила на Ані, можна сказати. Але я тоді дуже вірила, що якщо вона має народитись, вона народиться. І вона точно народиться здоровою. Я така була прям настроєна в тому плані, що якщо вона має, то вона точно все буде добре. І то були такі досить необдумані кроки, тому що і коляски важкі носила з 5-го поверху, і малого, і дуже багато речей, які не можна робити, скажімо, на таких навіть інколи пізніх термінах. Але внаслідок цього, як кажуть, можливо, через той досвід дівчинка така досить виросла, не те, що бойова, але такий характер має сильний. Не знаю, чи з цим це пов'язувати чи ні. Але, знаєте, не так мало би бути той початок, і знову ж таки мала би бути одразу якась підтримка, принаймні. Я не уявляю, якби я зробила ту вказівку, яку мені сказали, тому що, знаєте, коли ти приходиш і інколи тобі говорять слова, наприклад, хочеш ще одного урода, то роди, мені здається, це неправильно, як мінімум, таке говорити. Ні, це неправильно. І дуже радісний момент, що дівчинка у вас цілком здорова, з бойовим характером. Як вони між собою ладнають, так? Тому що я розумію, що ваша підтримка і опора зараз така основна. Як Володя на неї реагує? Як складається їхній контакт? Насамперед хочу сказати, що Володя дуже гарно реагує. Інколи чіпляється, так.
І мені здається, навіть деякий поштовх був в його розвитку, тому що все рівно він бачив, як вона росте. В мене навіть є збережене відео, де вона ще така маленька, не може ще сама нормально стояти, біля опори тільки починає, а він тягнеться до неї ручкою, щось там пробує аукати до неї по-своєму. Звичайно, що якийсь прогрес він був однозначно з її появою. І знаєте, я завжди кажу, ніхто не має права віднімати радості у батьків, побачити перший крок дитини, перше слово почути. І це не має бути таким, що якщо в тебе старша дитина з інвалідністю, все, ти не заслуговуєш право відчути це, знаєте, дійсно батьківство в всіх його проявах, яке воно може бути. І, звичайно, це не є легко, особливо коли я ще думала на початку, чи мені подвійну коляску купляти, коли ще Аня не ходила, а Володя ще взагалі не ходив, так, і як з нами двома ходити на вулицю, а потім, як вона почала ходити, це ж починає вибігати, і ти мусиш теж думати, з ким ти, тобто хтось має бути поруч. Але нічого, пройшов час, і знаєте, от я бачу навіть в її розвитку, що є таке розуміння, що таке інвалідність, є така чуйність, навіть не по роках. От з'явилося так, що потрібно допомагати, потрібно розуміти, що у нас на майданчику був випадок, приходять, Володі дуже тоненькі ручки-ножки. Ой, а чому в нього такі тоненькі ручки-ножки? І Аня така, як, знаєте, як вже маленький професор починає розповідати, якась там просвітницька робота, немає такого, і я щиро надіюся, що цього не буде, такої сором'язливості, що це мій брат там, чи ще щось. Поки якось більше така чуйна, емпатійна в такому плані. Це дуже приємно чути насправді, що вона, можливо, вона і в майбутньому десь пов'яже професію, буде мати професію якусь саме в цьому напрямку, щоб і допомагати людям з інвалідністю, і може десь займатися просвітництвом. Я вас дуже давно пам'ятаю, тому що ви активістка з приводу того, щоб десь привернути увагу соціуму до батьків, які ж мають дітей з інвалідністю, і з такою інвалідністю, скажімо, важкою, так? Коли дитина прикута чи до крісла колісного, не може рухатися. Наскільки вам було на початках важко про це говорити на соціум? Як сприймали вас люди тоді? По-різному сприймали і сприймають. Нещодавно скинула відео, де ми влітку біля фонтану, це що бризки, просто що людина проходить повз і можна трішки охолодитися. Ви знаєте, різні коментарі від того, ой, ви там молодець, дай вам Бог здоров'я, до того, а для чого ти показуєш цей жах, на що ти таке на люди виносиш. Знаєте, але я прийняла собі таку точку зору, що це є моє життя. І ми маємо один раз це життя. І якщо боятися чи думати, хто що про тебе подумає, тим паче про твою дитину, значить це людям не місце в моєму житті. І залишиться все рівно стільки людей, скільки залишиться, яким ця ситуація не буде якоюсь такою, знаєте, що потрібно відвернутися. Хоча я хочу тут сказати, що дуже багато, дійсно, коло спілкування, воно дуже змінилося. І фактично це багато батьків про це говорять, відсотків 80, а то й 90 відпадає з народженням дитини з інвалідністю. Відпадає, мені здається, по дуже простій причині, що люди інколи просто не знають, як з тобою говорити, про що з тобою можна говорити. І інколи, знаєте, оцей образ, який, можливо, роками транслювався, що це бідні нещасні сім'ї, а подайте милостиню, там чи ще щось, або розмови тільки про підгузки, як їх поміняти, більше ні про що не можна з ними поговорити. Скажу відверто, в мене знайомих дуже, фактично майже всі жінки, ми зараз говоримо про жінок, так, бо в контексті я про чоловіків менше говорю, бо все-таки більше я спілкуюся з матерями, то практично всі мають вищу освіту. Тобто це є жінки, які мали статус, мали професію, мали якісь надбання до того. І, знаєте,
почався дуже яскраво із фотопроекту «Хочеться жити». І я його розвинула в такий всеукраїнський флешмоб, коли батьки фотографувалися з дітьми і під цим хештегом виставляли в соцмережі. До того я не знаю, чи в Україні проводились подібні акції, тому що багато виставлялося дітей нормотипових, але не з інвалідністю. І коли ми про це заявили, надпис, так, що діти такі самі діти, що вони теж люблять радіти, не робіть різниці і не жалійте, так, тому що інколи, о Боже, яка дитиночка, там часом гуляєш, якесь особливо старше покоління, ой, та я не знаю, то так тяжко, я тобі співчуваю, я тобі так співчуваю, страшне. Ну, ми не хочемо тих співчуттів. Тобто для нас це, знаєте, як, уявіть собі людину, яка, там, умовно кажучи, вона вже прийняла цей факт, і там лишній раз про це, знаєте, якось, так ми так знаємо, що є от така ситуація, такі обставини. Але дуже важливо навіть попри все в тих обставинах робити свій вибір. Так, обставину ти не зміниш, але ти можеш прийняти рішення, як жити в тих обставинах. І коли говорять, в свій час, я ж кажу, мені, наприклад, говорили, що яка робота, як ти можеш працювати, забудь це, взагалі як ти собі це уявляєш. Я прийняла рішення, що я собі таке то уявляю. І я пішла в той фах, який, ви знаєте, мені здається, що це було ще покликання зі школи, бо я потім так почала аналізувати ті книжки по психології. В мене ще були в старших класах, я просила, щоб мені їх купували, але як то здебільшого буває, в 16-17 років за тебе батьки вибирають, куди ти йдеш. Сказала йти там на економічний, ти йдеш на економічний, але потім це вже такий усвідомлений вибір твій. Тобто ти вже розумієш, що ти хочеш. І я до чого веду, що навіть оці можливість показати дитину так на загал, це про те, що ти визнаєш так, що є захворювання, є в дитини, так, і це ти не сховаєш, так, якби ти не хотів. Знаєте, найважчий момент був в моєму житті, це коли Володя почав пересідати з люльки, з коляски в крісло колісне. Бо в люльці ти ще можеш якось його там прикрити, там його не видно, так? Що він не сидить. Всі діти лежать в люльці, то ніякої різниці немає. Але от вже коли він пересадився в крісло колісне, і то спочатку було таке для звичайних дітей, потім ми вже взяли таке адаптоване під нього, то вже потім, що голову, наприклад, на початку він не тримав, чи він погано сидів, що він взагалі не сидів, він там падав, там, умовно кажучи. Тоді починає оця різниця бити в очі, тому що діти вже однолітки починають ходити за ручку, а твоя дитина і далі в тому. Або, наприклад, гуляєш на бульварі, він вже такий довгенький, в мене десь під 1,50 м, і він в кріслі колісному. А діти, які не розуміють, наприклад, можуть там батьків питати, а чого такий великий хлопчик, і він сидить, а чого він не ходить? І знаєте, дуже добре, коли батьки скажуть, в хлопчика там інвалідність, він не може ходити, але ж дуже часто чуєш такі речі, типу, не дивися туди, відвернися. Бо, наприклад, на майданчику ми граємося, теж різні ситуації, від такого, що все окей, до того, що коли мама десь там трішки обернулась і бачить, що дитина щось там до Володі говорить, підбігає, чуть не істериться, забирає її, починає мити руки від нього, ніби він якийсь там, вибачте, прокажений чи ще щось. Якось спочатку, якось така була реакція, типу, що? А тепер уже більше на якийсь такий, знаєте, сміх переводиш, бо люди є різні. І, знаєте, ми не маємо ходити там з плакатом чи ще з чимось, просто прийняти сам факт, що бувають різні ситуації і кожен реагує по-різному. Але стосовно спілкування, ще би хотіла договорити, що якщо, наприклад, люди бачать, що в їхніх знайомих, там, наприклад, так, в рідних з'явилася дитина з інвалідністю, то головне не відвертайтеся, бо це насправді дуже відчутно, коли твоє коло спілкування все зменшується, і, знаєте, десь часом десь ходив, десь з кимось зустрічався, а потім тобі навіть не дзвонять, не пропонують. Або ти сам вже дзвониш, так, береш і пропонуєш.
добре, ми з тобою зустрінемося, і ти чекаєш її, нас немає часу, а потім ти дивишся, а там видно світлини, що вони там і були, і гуляли, але просто тобі не сказали, бо тобі казали, що в них немає часу, і ти вже починаєш так складати всі пазли і розумієш, що просто тебе не хочуть там, бо знову ж таки бояться, так, можливо, що з тобою говорити, чи ще щось, якісь такі от моменти. Хочеться донести, що ми залишаємося тими самими. Так, в нас більше трудностей з'являється, але ми так само відкриті до життя, до його якихось яскравих моментів. І навіть я вам скажу більше, ми більше відкриті, тому що ми розуміємо цінність тих хвилин, тому що часом в тебе дійсно, знаєте, є от той обмежений час, що ти можеш вийти з дому, і ти не просто та я там виходжу, а ти просто, знаєте, як починаєш всіма фібрами свого тіла ловити ті сонячні проміння. От зараз квіточки цвітуть, кожну квіточку роздивляєшся, такий, знаєте, як голодний до тих емоційних вражень, і більше починаєш реально цінувати життя і просто можливість вийти на вулицю якось так, що інколи люди цього не цінують. Тобто не виходять, я вийшов, так? А ти розумієш, скільки тобі треба всього, щоб просто вийти банально. Дивіться, ми згадали це те, що було би доречно, щоб в Тернополі були організації, соціальні служби, які би допомагали таким сім'ям, як ваша, щоб було місто безбар'єрне, справді безбар'єрне, щоб ви могли спокійно пересуватися, облаштування в магазинах, розуміння з боку людей. Що би ще хотілося, щоб було в нашому соціумі з боку держави, щоб якимось чином зробити ваше життя комфортнішим? Скажімо так, зараз поки війна, ми розуміємо, що зараз воно все йде, ми розуміємо, так, ситуацію, яка є, і добре, що ті виплати хоча б і так виплачуються, враховуючи сучасні реалії. Тут вже, знаєте, щось говорити більше, то дуже важко. Але в даний момент, можливо, просто, знаєте, щоб були якісь моменти, щоб... я кажу, є страх просто захворіти, так? Куди та дитина буде? Добре, коли є там чоловік, там, чи бабусі, дідусі, так, ще живі. А я знаю сім'ї, коли, наприклад, мама розведена, так? Або там ще якась ситуація, і немає підтримки. І ви уявляєте, як важко взагалі дбати про своє здоров'я, коли ти не маєш можливості навіть піти раз в рік обстежитись, так? То мали би бути якісь люди, які, бо зараз ринкова ціна дуже висока. Я от сама думаю, як мені знайти няню, коли називають ціни, в мене волосся дибом стає, бо я ось стільки грошей, це дуже великі кошти. Щоб можна було б хоча б часткова компенсація від держави, щоб були люди, які готові, наприклад, хоча б декілька годин на день допомогти, просто побути поруч з дитиною, поки мама піде. Знаєте, я кажу, навіть не потрібно якоїсь такої великої причини, щоб вона вийшла, бо зразу питають, що тобі треба, до лікаря там чи ще щось. Мені потрібно просто вийти. І це вже є причина. Просто вийти з дому. Просто, знаєте, без того, щоб я буду тягнути коляску, яка важить 25 кілограм, і син, який важить майже 30 кілограм. І це є теж потреба. Просто інколи вийти і не думати, що з твоєю дитиною, і, скажімо, якісь такі моменти. Тому що ми розуміємо, що всі живі люди, так, в кожного є свої якісь потреби. То оскільки немає груп денного догляду, я рахую, що це є дуже така велика прогавина, тому що за кордоном, знаєте, яка б не була дитина, звичайно, є різні випадки. Там, якщо підключена до апаратів штучного дихання, то всі розуміють, так, яка ситуація. Але, наприклад, комплексні порушення – це не є протипоказом, що дитина десь там, наприклад, зранку забирають її, вона там має якісь свої завдання, якісь свої, проходить там, умовно кажучи, якісь такі навчання, так. В нас, чим важча дитина, тим більше все вона таки перебуває вдома. Бо знаю, наприклад, діти з синдромом Дауна, чи, наприклад, діти, які мають аутизм, це таки більше в них є якоїсь такої різноманітності, в тому плані, що якісь, можливо, є
можливості, так, навіть просто якийсь гурток там чи відвідати, чи можливо. Ну, у нас є, наприклад, організація, яка займається дуже гарні такі заходи, організовує так. А от якщо дитина на кріслі колісному, а ще якщо вона має глибоку затримку розвитку, то фактично урізноманітнити її життя це дуже важко. Я сама працюю ще організатором культурно-дозвілєвої діяльності в центрі, який опікується власне дітьми, так, з інвалідністю, молоддю. Я розумію, от коли ти організовуєш щось, якесь дійсно, наскільки всього багато треба продумати. І то є, знаєте, навіть я кажу, виклик для батьків, тому що от мені десь поїхати з дитиною, зараз вже є, вже дали лінії транспорту доступного, вже є можливість так, але не всі водії зупиняються так близько, так, щоб гарно заїхати. Так. За кордоном, наприклад, водій взагалі виходить і він дає можливість, наприклад, допомоги, так, фізичної, там, ту коляску випхнути. В нас такого дуже рідко є. І в цьому дуже прогресивна Японія, ви знаєте, так? Там в них дуже це все організовано. І, наприклад, коли людина на кріслі колясному виїжджає з свого дому, там по ланцюжку йде передача, і фактично на всьому шляху пересування зустрічають спеціальні працівники, допомагають зі всім справитись. Так, в Японії це дуже так за цим. У нас ще, бачите, яка ситуація? От ми не маємо свого транспорту. Ми не маємо свого транспорту, і це наскільки ускладнює нам життя, що фактично, я кажу, от просто десь вийти далі ми не маємо можливості, бо ми не маємо можливості. А це має бути такий адаптований транспорт, де от ти заїжджаєш, так, там підйомничок, ти дитинку раз зафіксував і собі їдеш. А в нас як? Ти маєш підняти, поставити, так, якісь от такі моменти. І у нас є, наприклад, в ІРЦ-центрі машина, так, але наш розвозить тільки там до школи, там ще там і то, якщо є, наприклад, багато замовлень, так, то можуть відмовити. Ну, є такі випадки, ну, переважно вони слухають, так, якщо вони бачать, що дитина така, ну, складніша, так, що вони беруть це до уваги. От, але все рівно, знаєте, в інших країнах я знаю точно, що є якісь програми, коли можуть допомогти навіть. У нас є ніби розмитнення, так, безкоштовне. Але знову ж таки, це ж ми розуміємо, що все рівно то батьки купляють ту машину за свої гроші, а в момент, коли важко, знаєте, навіть не складати на якусь нормальну машину, і ти розумієш, що чим далі, тим важче, тому що все-таки, чим дитина більше росте, це, знаєте, це стає не якимось таким засобом розкоші, бо кажуть, машина, ти вже там цей, а це є необхідність, життєва необхідність. Бо навіть, знаєте, коли не було світла, от в мене була ситуація, я не могла викликати швидку, бо в нас погана була мережа. І я писала Viber, там, в групу, викличіть нам швидку, там, і люди викликали. Але ти розумієш, що це може бути статися в будь-який момент, вночі там, чи ще десь. І, на щастя, ми від лікарні недалеко живемо. І якщо би мати навіть свій транспорт, все рівно, знаєте, ти якось безпечніше спиш, бо ти розумієш, що ти можеш в будь-який момент ту дитину завести, там, чи якісь такі навіть обстеження, треба їхати в інше місто, і ти ламаєш голову, звідки взяти той транспорт. Бо ціни космічні називають, і знаєте, щось у нас немає такого, що якщо дитина потребує якогось обстеження, чи там, наприклад, кудись поїхати, щоб можна було якось, щоб була якась така послуга, знаєте, що десь далі, ніж місто Тернопіль. І ти маєш сам оці всі моменти, як то кажуть, шукати. То трохи є в цьому ще такий великий мінус. І відпочинок, бачите, в нас немає такого. От зараз помаленьку з'являється, в Вінниці це є послуга відпочинку тимчасового для батьків. От в нас, я би сказала, що мені треба десь відпочити, навіть просто
з ким дитину залишиш. Ти не маєш банально з ким залишити дитину. Ну, тобто є там бабці, але вони вже старші, так, там, умовно кажучи, чоловік має працювати. І знову ж таки, оце, знаєте, що хтось завжди має бути поруч з дитиною, це виходить, що в більшості випадків, ну, якщо ми гуляємо разом з чоловіком, то є поблизу дому, але якщо ми хочемо, наприклад, кудись поїхати разом, і це є нормально, десь хотіти, знаєте, поїхати з сім'єю, ми вже не маємо такої можливості. Знову ж таки, через відсутність транспорту і через те, що якщо навіть, наприклад, Володю з кимось лишити, ми не маємо з ким лишити Володю. Ну, якось так, що це дуже важко. Мають зійтися, не знаю, як там зірки чи ще щось. От, ну, за все життя, відколи Володя народився, то я навіть вже не можу згадати, що ми десь разом їхали. От, то, знаєте, це теж в стосунках теж дуже важливу роль грає, що ти постійно з дитиною. Ну, типу, і це значно важче. Ви розумієте, що їхати кудись з дитиною, це півхату з собою береш повністю. Це що стосується догляду, ліків, всього. Тобто це такий момент дуже теж стресовий, скажу відверто. І отак ми зараз з вами спілкувалися, цей час дуже багато стає зрозумілим спосіб життя. Що дає, де ви черпаєте це натхнення? Тому що постійна така прикутість, так? Дуже тішить те, що ви знайшли себе можливість професійно розвиватися як психолог і десь як громадський діяч. Але що саме дає вам натхнення десь знаходити і радість в житті, і щоб можливість справлятися з тими всіма викликами? Знаєте, є така гарна фраза, коли життя кидає тобі виклик, єдиний вихід – це прийняти його. І, мабуть, це таким стало кредом мого життя після народження дитини з інвалідністю, тому що вже так сталося, ти вже нічого не зміниш. Так, є ситуація, все. Тобто, я завжди кажу навіть батькам, є коло контролю, є внутрішнє коло, яке ти можеш контролювати, і є зовнішнє, там, де ти не можеш нічого вдіяти, що би ти не робив і так далі. І, мабуть, це розуміння, що є ситуація і є та обставина, і в тебе є вибір здатися, так? Але що тоді буде? Ти вже так якби мислиш стратегічно, що тоді буде. В один момент, коли я побачила своє відображення в дзеркалі, це було, і Володя був дуже маленький, і Аня, я побачила людину, яка була зовсім не подібна на мене. Тобто я не була подібна на себе ще, припустимо, декілька років тому. І я зрозуміла, що так, стоп, потрібно щось змінювати. Тебе росте донька. Донька буде дивитись на тебе, ти є приклад для своєї доньки, так? Ти мусиш якось теж себе брати в руки, це все. І це теж є стимул свого роду, так? Тому що ти розумієш, що ти не один, що в тебе є відповідальність. І в будь-якому випадку, знаєте, я завжди жартую, ти маєш можливість в будь-який момент здатися. Ми можемо, і це нормально, коли ми можемо поплакати, це нормально, коли ми можемо сказати, що нам важко. Ніхто не каже, що ми маємо бути завжди сильними, і це ненормально думати, що ми можемо бути завжди сильними. Але мені здається, що тут саме більше починаєш розуміти, що під тим всім, що відбувається, ти даєш собі згоду бути різною, різною, так? Якщо ти чуєш, що тобі важко, ти говориш про це, мені важко. Якщо ти чуєш, що ти маєш можливість щось більше зробити, ти це робиш. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно взяти перепочинок, в тому моменті, так, що ти можеш взяти, звісно, є обов'язки, які ніхто не відмовляв, але ти це береш і в тому хоча б об'ємі це робиш. Мені дуже подобається Віктор Франкл, його праця, коли така фраза, ніби, що ти зробив рівно стільки, скільки ти міг в тих життєвих обставинах і при тих ресурсах, які ти мав. Оце прям, знаєте, про моє життя, що не став собі якісь там цілі, не знати, які вищі планки, так? Завжди розумієш, що ти можеш, на що ти маєш ресурс, на що ти маєш час,
і так дій, тому що дуже легко вигоріти, дуже легко. А ми маємо так навчитися жити, щоб попри от весь той об'єм роботи, який є щодня, залишався ще час хоча б трішечки, але на себе. І це прям must have, тому що, мені здається, це, знаєте, має бути всюди. От є якась така от річ, що я кажу, вам написати великими буквами, наклеїти на холодильник, що ви маєте розуміти, що цей момент ви... Ну, що ви теж належите собі, що ви не втратили себе, що не тільки ви розчинилися там в дитині, в тих побутових обов'язках, що є ще такий момент, як ідентифікація себе як жінки в першу чергу. Так? Це можливість піти купити собі, от зараз весна, якесь платічко, зробити собі якусь зачіску. І так, можливо, ви мало десь підете і будете мати можливість походити з тою зачіскою, але навіть ваше відображення, так, це вже, як то кажуть, якийсь окситоцин, от ви зрадієте. Не забувати про себе. Сон, їжа, оце самі перші речі, так, по можливості харчування, так, заняття якоюсь фізичною активністю, це база, яка мусить бути. І завжди запитувати себе, а що я зробила для себе. Так, от минає день, а що я зробила для себе? Чи я взагалі щось для себе зробила? І це щоденна вдячність. Бо дуже часто нівелюється ці досягнення, знаєте, бо кажуть, те, що нематеріальне, що не можна пощупати, ти не можеш його бути дуже вдячним за це. А я завжди кажу, що якраз оце нематеріальне, оцей догляд, оце носіння, готування, прибирання, готування, так, воно займає дуже багато насправді часу і енергії. І дякуйте собі, що ви мали сили, змоги встати сьогодні, попри те, що дитина не спала, можливо, півночі, що ви це зробили. І навіть як ви навіть просто говоримо, яке там якась посуда стоїть не помита, а у вас є можливість, наприклад, піти на вулицю, і тут стоїть непомита посуда, забийте на ту посуду. Підіть на двір, тому що це є ваше здоров'я, ваш настрій і ваше все. Це, знаєте, навчитись вибирати себе тих, коли є можливість. Так? Це дуже важливо, без відчуття провини на це. Дуже гарне таке в нас виходить завершення з вами, скажімо так, оптимістичне, і навіть воно, ваші оці слова, вони актуальні не тільки для таких родин, як ваша, а в принципі взагалі для українців, бо ми сьогодні всі перебуваємо в нелегких обставинах. Я вам щиро дякую за таку відвертість, за те, що ви змогли поділитися цим всім для кращого розуміння. Я хочу побажати, щоб оте, чого ви хочете, нарешті в нашій державі з'явилося, щоб ви мали час на відпочинок. На відпочинок з чоловіком, десь вийти більше. Будемо вірити в те, що ця інфраструктура у нас буде розвиватися з тим, аби ви... Робиться, дуже багато робиться, і знаєте, я кажу, враховуючи цей час, так, ми не забуваємо, в яких реаліях ми живемо, я кажу, нехай помаленько, але воно робиться, і ми маємо дякувати, знаєте, за те, що воно вже є, бо ми можемо думати, що все погано, але що було там, наприклад, років 10, так, тому було ще гірше, зараз значно краще, все рівно воно йде якась просвітницька робота велика, багато чого робиться, і, знаєте, навчитися дякувати за те, що є, це теж дуже велика наше вміння, тому що ми можемо звертати увагу тільки на те все, що погано, і грузнути в тому, що поганому. А потрібно так навчитися жити, щоб бачити навіть позитивне в тому мінімуму, але навчитися його бачити. От тоді, коли в тебе відкривається, кажу, третє око, і ти бачиш оцей позитив, так, здавалося, інший цього не бачить, а ти починаєш це бачити, тоді не все сіро-біле, так, починають з'являтися нові кольори. Тому насправді дуже багато чого робиться, і зараз просто в теперішній час, мені здається, гріх жалітися, що не так швидко чи ще щось, тому що ми розуміємо, в який час ми живемо, і насправді цього Володя прийшла, і так багато чого відбувається. Так, прибіг. По-своєму. Ну, але дуже жваво і дуже весело прибіг, молодець. Так, він по-своєму. Бачите, в нього от останній рік скачок росту відбувся, і от те, що я переживаю особисто, що нам потрібно там, наприклад, вертикалізатор або сколіоз починає розвиватися.
Оце теж забезпечення технічними засобами, це теж дуже важливо. Теж звернути на це увагу, якби була така можливість, то було б дуже добре. Дуже вам дякую. Бажаю вам всього найкращого і дуже дякую за розмову вам. Ага, дякую вам.